1 вересня у День знань в стінах Національного університету кораблебудування імені адмірала Макарова відбулася вченна рада. Основними питаннями стали проведення виборів та присвоєння звання доцентів. Детальніше дивіться в нашому сюжеті. Представники адміністрації університету, науково-педагогічні працівники та активісти Студентської республіки зібралися, аби за порядком денним долучитися до конкурсного обрання на посади директорів інститутів, деканів факультетів, завідувачів кафедр, професорів та доцентів. Засідання розпочалося зі вступних слів ректора НУК Сергія Сергійовича Рижкова. Далі пролунав державний гімн України, після якого хвилиною мовчання було вшановано загиблих військовослужбовців. Представники кожного підрозділу НУК представили перелік науково-педагогічних працівників, які були розглянуті на обрані посади. Після затвердження кандидатів відбулося таємне голосування, за результатами якого на посади були затверджені всі заявлені кандидати. Також на засіданні вченої ради керівник Центру молодіжної політики та соціально-культурної роботи Гіржева Олена Леонідівна нагадала всім присутнім, що університет активно продовжує збір необхідних речей для 79-ї окремої аеромобільної бригади та закликала всіх небайдужих приєднатися до акції. Другим питанням порядку денного було опрацювання коригування навчального плану, адаптація студентів-першокурсників та співпраця зі студентами. Також ректор НУК Сергій Сергійович Рижков особисто вручив свідоцтво про присвоєння атестаційної колегії Міністерства освіти і науки України звання доцентів викладачам НУК.